друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку» для того, аби в черговий раз вам доводити, що насправді робити добрі справи надзвичайно легко, головне – бажання. І ми зараз поговоримо про проект, який називається «Мрія на всіх». І у нас вже в гостях волонтер, громадський активіст, спортсмен Лілія Проц. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас у студії. Дякуємо, що завітали. Лілю, знаєш, що проект «Мрія на всіх» вже триває більше 2 роки. 2 роки вже триває, вже офіційно, так? Давайте, може, зараз розповімо про те, що ви все починалося, та дійсно, коли перед історія зреалізований. Ми пам'ятаємо і на півмарафон нещодавно, коли також цей проект здійснювався, і після того постфактум. Але давайте по порядку взагалом. Що спонукало саме створити цей проект? На які дії, які умови, який поступ? В січні до мене звернулася мама тоді 14-річного Сергія Ткачука, оскільки їй відмовляли дуже багато тренажерних залів тренуватися, оскільки Сергій пересувається на інвалідній колясці, і вона попросила, щоб трохи з ним позайматися. І я прийшла до них додому, пригадую, це була 3-година таке чаювання, спілкування з Сергієм, щоб дізнатися про історія життя їхня, що їм потрібно, як допомогти хлопцеві. І ми так поговорили, я кажу, я розумію, що люди, такі люди, в них трошки це все якось так в рамках, і я розумію, що він, можливо, і не міг би дуже сильно там і мріяти, чи бажати, якщо міг, то не треба. Я йому попросила, каже, давай на наступний раз, наші зустрічі, ти напишеш свої мрії. От, які би ти мрії, просто, але не думати про те, що вони зможуть чи не зможуть, через те, що ти там зможеш пересуватися чи не зможеш пересуватися. Тобто ти просто напиши, про що ти мрієш. Ми подивимося. Так. Звичайно, тому що дітям треба давати якісь цілі, давати щоб якесь бажання, щоб думати, і мрії все-таки бувають, що і збуваються. І вже десь за тиждень я прийшла і побачила, що однією з мрій була говерла. Хоча в нього був ще Еверест, але це, як кажуть, не знаю, навряд чи. Поступово. Можливо. Була говерла. Чому я тоді її, як кажуть, підписалась на це і звернулася там до Ромка Задорожного, до Михайла Онишківа? Тому що перед тим, у 2017 році, пам'ятаю історію друга Євген з Вінниці, який виніс свого друга з ДЦП. Юра, Георгій, він там якось по-різному все називається, Юра, він же Георгій, там же так. От, і я бачила цей сюжет, я пригадую, думала, боже, що це треба, як він там і травмувався, як йому там і люди інші допомагали, які. І я зрозуміла, що це можливо, як би це зробити. А хлопці, оскільки туристи, вони там на гори не ходять, а бігають, чи там забігають, знаєте, як то, ми на пагорб забігли, вони на гірку там 2000 забігають. От, тому так. І коли ми так це все переговорили, ми зрозуміли, що це можливо. Потім я все-таки звернулася, я знайшла цього Євгена, ми звернулися до нього, він нам підказав деякі моменти такі, що ми підкоректували, врахували різні тонкощі, технічні різні моменти, бо нам треба було цікавило те крісло. І так ми це зробили минулого року, 7 липня ми це зробили. Зібрали волонтерів, зібрали кошти і вийшло так, що це. Завдяки тому, що з нами був гурт «Фіра», цей проект набув трошки ще більшої популярності, і його побачили багато і українців. І зразу десь в серпні місяці, як кажуть, люди, які мріяли на іншій стороні України, ми на Заході, вони на Сході, люди, які мріяли під час війни, це їм хвала, як кажуть, і вони побачили про цей проект і написали, чи можливо таке, що ми здійснили мрію їхньої доньки. І тому цього року ми здійснили Олександра Колісник, мама Альбіна Грибанюк, здійснили мрію. Оскільки я розуміла, що кожен рік по декілька разів ми не зможемо забігати, я тим паче. І як організатор, який буде стояти там у підніжжі, чекати там 7 годин і махати рукою, це не так. Я зрозуміла, що нам треба щось масштабувати. І я вирішила, що є діти з інвалідністю, які можуть йти самі, наприклад, разом з їхніми батьками. Але, наприклад, вони бояться про це мріяти. У них, наприклад, не вистачає коштів. Тому що це не просто приїхав зранку, забіг, вибіг і поїхав назад до Тернополя. Насправді, це треба кошти, щоб заїхати, проживати десь, поїсти, відпочити, налаштуватися, підготуватися. Вони не могли би це з групою робити туристів, тому що я пригадую своє перше сходження на Говерлу, мені зразу сказали, ти тримайся гіда.
і так там тримай. Тому що ми вийшли вже на вершину, відпочили, там перекусили, пофотографувалися, і вже ми спускалися, а частина ще людей йшла. Дознимкуватися, камінчики згладили. Так, але тобто це, і я розуміла, що цим людям такий варіант теж не підійде. І тому ми починали давати клич. Я звернулася тоді обласний фонд інвалідів при обласній раді. Я мала зв'язки, там, наприклад, з громадськими організаціями, з людьми, які займаються з батьками. Я звернулася в школи спеціалізовані, вони зробили клич. Так само ми зробили благодійну милю на хаф-марафоні і теж дали, щоб діти ці і на хаф-марафоні взяли участь в дитячих забігах. І хтось міг на благодійній милі пробігтися заради цих мрій. І воно якось так завертілося, і ось у нас цього року вийшло 3 героїні. Тобто можемо говорити в переддень Дня добра, що у Тернополі не без добрих людей, вони завжди готові допомогти, і складнощів як таких зі збором коштів, так і волонтерів не було. Цього року так, більша частина це була зібрана за рахунок благодійної милі, за рахунок таких, як кажуть, великих вкладень, великих підприємств і корпорацій. Тобто вони давали таку добру левову частку, і тому ще тернополяни, як кажуть, там по дрібниці закинули. Та й ми були готові так само власні кошти ще деякі докласти, і так в нас вийшло, що цього року. Ти знаєш, якраз я бачив, коли якраз Сергій вперше виходив, то всі от якось так, можливо, вони трохи ображалися про те, ну а чому тільки Сергій? От і всі ніби думали, що навіть що це проект просто як от Доденка, знаєш, там Сергія допомогли вийти, помахали ручками, зробили добру справу. Там я бачу просто злі коментарі в Фейсбуці, щось таке лунало. Там були коментарі: завезіть мене на Мальдіви, а що не можете сказати? Кинутися коштами. Це хейтери, насправді. Насправді, я думала. Вони всі акцентували на те, знаєш, що це ніби проект одноденка і все ніби. Але ви цим проектом показали вже, що він має продовження і має активне продовження. Як ти бачиш далі, що ви ще будете робити стосовно проекту «Мрія на всіх»? Наскільки він може розширитися? В якості того, ну, Україна вже підтвердила те, що вона волонтерська країна, та? І країна, які при українці більше гуртуються, на жаль, тільки коли щось не надто неприємне, тоді ми вже згуртовуємося, бо ще би було б добре, якби ми ще до кращого всього згуртовувалися, але як ти бачиш зараз продовження проекту? Можливо, вже маєте плани? Ну, плани те, що, звичайно, на хаф-марафоні буде знову благодійна миля, плюс вже батьки, які прочитали, побачили, питалися, чи можливо, щоб моя дитина теж це зробила, ті дітки з інвалідністю. Насправді, крім говорили, діти багато про що з інвалідністю мріють. Ми хотіли би більше акцентувати якраз на цих діток. Ось, то ми думаємо, що мрії якісь можуть бути, наприклад, там мрія придбати от велосипед, так, от допомогти щось такому. Типу, от наша мрія дитини стає на всіх. Я ще не знаю. Як кажуть, я сплю, бачу, але одного дня воно прийде і буде видно. Не хочу загадувати, тому що дуже багато є таких проєктів, які потребують більшої уваги, і вони етапами є. Але є таке, що от воно щось буде. І як воно буде, ще не знаю. Лілі, насправді для тих телеглядачів, які зараз нас дивляться, чи то через свої телевізори або гаджети, якщо вони хочуть доєднатися, бути волонтером, чи бути меценатом і в майбутньому, можливо, долучитися до нового витка проекту «Мрія на всіх», як тебе знайти, де тебе шукати, куди писати взагалі? Насправді проблема знайти Лілю Проц ніколи не була. Заходити в Google є. Навіть будинок намальований, де мій. У мене є сторінка з фотографії мого будинку, там є всі телефони, є емейли, є в соціальних мережах, плюс є сторінка «Мрії на всіх». Проблем немає. Пару років назад 70-річна жінка, почувши по вашому радіо Суспільного про руханки, подзвонила в міську раду, і її в міській раді залюбки дали мій номер телефону, і вона передзвонила. Тому людина, яка хоче, знаходить можливості. Багато людей підходять в центрі міста, тому, як кажуть, проблем немає. Якщо бачать і підходити, і питатись номер телефону, без проблем я даю, бо це вже не конфіденційна інформація. Направду, та ти публічне село так, в Тернополі, і не тільки в Тернополі. Дядько Google видасть все. Лілю, ти
все тісніше працюєш якраз з дітьми з інвалідністю. Розкажи про специфіку роботи, специфіку занять. Не скажу, чим вони відрізняються, але може, які в них найбільші потреби, аби бути більш спортивними, як вони, зокрема, як вони загалом, знаєш, це той момент, можливо, ще, коли більшість саме цієї категорії, вони перебувають в такому вакуумі, тобто навіть не виходячи, не показуючи. От приклад Сергій якраз показує, що навпаки, потрібно бути більш активним, він зараз добре себе позиціонує, але ми знаємо, що в місті і в області дуже багато таких дітей. Існує певний бар'єр, направду, так. Як подолати цей бар'єр, щоб вийти в люди, щоб показати, що ось я також є, і я маю право також на дослідження цього світу, так само, як всі інші? Аж два питання. Дослідження світу. І це, насправді, багато років назад мрія бути тренером, вона і залишається, але якось поступово я перехожу в ту нішу, там, де нікого немає. І поступово якось батьки почали звертатися іменно з дітьми з інвалідністю, і в мене появились результати. Не тому, що я там такий дуже крутий спеціаліст, але я почала більше вивчати мозок, більше все про нього, тому що це субстанція, це окрема країна від нас взагалі. Ось. І мені почало бути цікаво. І коли я почала це все робити, почалися результати хороші. Тому на сьогоднішній день в мене є робота з аутистами. Наприклад, в мене є там ЗПР, затримка психічного там розвитку. У мене є там, наприклад, синдромом Дауна, теж є хороші результати. Є ті, хто мають навіть хай не інвалідність, але в 3-4 роки не говорять. Заняття з логопедами, наприклад, нічого не дають, або щось там трошки дали, а тут появились результати. У мене зараз є дуже хороші результати з дітьми, які мають астму. Тобто вони брали участь у півмарафоні, там, в дитячих забігах. Юнак пробіг 500 метрів, вижив, прибіг, не вмер. Після того ще до вечора. Вижив і не вмер, це треба уточнити, це спортивні вирази. Так. Він вижив, як кажуть, пробіг, все окей. В нього після цього навіть не було загострення, тобто це все. Але перед тим було приблизно місяць тренувань. Ми його готували психологічно в першому плані, тому що тут він так фізично все окей, але астма це психологічно, тому що десь якась невіра в свої сили, десь ще спазмує і може бути зразу різні проблеми, тому треба там зразу пшикати спазми і задихатися чи ще що. Тому, наприклад, є таке. Тому я в цьому плані працюю, пробую, батькам в цьому плані допомагаю. На рахунок того, щоб досліджувати світ, в нас є проблема в батьках. Взагалі, то я завжди кажу. У батьках? Батьках. Тобто батьки, які мають таких діток з інвалідністю, вони все-таки в якійсь мірі, я їх, як кажуть, ми можемо з одної сторони їх зрозуміти. Це важко. Це важко психологічно, це важко матеріально. Воно накладається, особливо, якщо це більшість жінки, які виховують самі дітей, бо батьки їх, чоловіки їх покинули, або немає батьків, або вони втомлюються. Це зрозуміти, можливо, це все. А з другої сторони, вони повинні зрозуміти, що левова частка – це від них залежить. Вони не можуть чекати на державу, що от раз і завтра по паличці зразу буде, наприклад, там пандуси. Хоба, на тобі пандуси, на тобі там пенсію більше по інвалідності, на тобі більше по догляду за дитиною, так, інвалідом, наприклад, ще там щось. Раз автобуси, зупинки, цього всього не буде. Але коли б їх було багато, коли б вони виходили на вулиці, вони б тусувалися, вони б розказували. Але не з тим, що от ми є такі, пожалійте нас, от держава там нічого не робить. Повірте, що в нас є багато здорових людей і так само багато чого не робиться. І для таких, як ми, так, тобто для таких людей, але ми якось окручуємо. І вони повинні зробити, що вони такі самі, тільки їм чуть-чуть потрібно більше допомоги. І все. Щоб знати, що є такий інвалід, наприклад, людина з інвалідністю в під'їзді, вона має виходити, наприклад, там, з 5-го поверху, зробити якийсь пандус, сусіди, можна звернутися і можуть зробити. Якщо десь в подвір'ї ЖЕК, наприклад, чи там ППП, приватне якесь по благоустрою, може десь зробити якийсь цей. У нас же є, все-таки маленькими кроками є те соціальне таксі. Завтра розпочинається «Файне місто» фестиваль, можливість туди якраз людей з інклюзією. Інклюзія – це включення людей в суспільний громадський процес. Це не просто ось вам для інвалідів пробіг, чи ось для вам для інвалідів, і тільки ви, ми будемо вам хлопати. Ні, інклюзія – це ми вас включаємо разом з нами, що ви є такі. Так, вам треба просто, потрібно
трошки більше допомоги. І все. От на завтра «Файне місто», фестиваль. Приїжджайте безкоштовно. Вас привезуть і відвезуть від будинку. Подзвоните. Тобто саме соціальне таксі, так? Так, соціальне таксі, спеціально те, що це було в минулому році. Я навіть допомагала. І Сергіїві, наприклад. І тоді... людей з інвалідністю вхід безкоштовний. Вхід безкоштовний. Mm-hmm. І є волонтери, які були там, наприклад. Це, то я знаю, що вони так оце робили. І все. В минулому році навіть позвонила Сергію, він приїжджав, бо теж не знав. Але це mm-hmm. сказали. Тому якщо є, то там, наприклад, от, узгодити з організатором. Я сподіваюся, що є в цьому році так само, бо я щось не вникала, поки що по спортивному містечку більше вникала. От. Тому так, ви виїжджаєте в центр, приїжджайте до кав'ярень, щоб ми вас бачили, щоб ми знали, щоб ми з вами знайомились. Я знайомлюсь з такими людьми. Якщо я бачу людину на візку, я приходжу, питаюся. Підходиш, запитуєш. Так, я знайомлюся з нею, я питаюся, чим займаєшся, що робиш, чим живеш, я кажу, про що думаєш, чим дихаєш. Для мене це цікаво і якби от можна би було. Тому що ідея, наприклад, мультиспортивного залу, доступного іменно для людей з інвалідністю, наприклад, для тих же самих ятошників, все-таки не, як кажуть, не жевріє. Вона так горить, і то так, тому що стоїть питання, наприклад, приміщення і це все. Тому я кажу, що ми маємо це бачити, таких людей. Ми побачили бігунів, тому більше людей приєднується до хавмарафону. Вони почали бігати, і це все класно. Так само ці люди мають виходити і мають говорити про те голос, що вони є, що вони би хотіли долучитися. І вони хай приходять і долучаються. Лілі, ми тобі дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за твою активність і бажаємо просто продовження, натхнення, терпіння і наснаги і сил. І все тоді вдасться якнайкраще, якщо не тільки в нас в Тернополі, а й в країні буде більше таких, вибач, скажу, але таких людей з шилом в одному місті, яким не байдуже, зокрема, соціум наш, і, зокрема, який особливо, яка увага потрібна для людей, дітей з інвалідністю, то обов'язково ми тоді житимемо набагато краще і сприйняття буде набагато краще. Дякую тобі. Спасибі, друзі. А ми продовжуємо «Файний ранок» і пропонуємо зараз вам переглянути, власне, той момент сходження дівчинки Олександри на Говерлу. Ми маємо ексклюзивні кадри саме звідти, отож дивимось.